ж продовжуємо працювати наживо, і як і обіцяли, зараз саме ви маєте змогу долучитися до нашої розмови у цій студії за номером телефону 65 04 53, якщо ще, звісно, не вляглися спати, бо вже тут трохи пізня година, але маєте зараз змогу поставити своє запитання Хмельницькому міському голові Олександрові Семчишину. Нині він у нашій саме студії звітує про рік свого перебування на посаді Хмельницького міського голови, і от, власне, виявився отакий в нас насичений достатньо ефір. Не давали ми щойно можливості відповісти на запитання, яке вже було поставлене поза регламентом нашого часу, але все ж таки у вас було бажання хоча б 30 секунд і дати відповідь на це питання. Тож, прошу, продовжіть, будь ласка. Дійсно, ми залучили максимально, наскільки могли, громаду до написання стратегії розвитку міста до 2025 року. Це і великий форум, це і вже кілька місяців робота в робочих групах цільових за напрямками. Ну і підсумок теж плануємо підвести на свого роду такому форумі, аби вийти з готовим продуктом на фініш. Стосовно безпосередньо мого бачення, ми хочемо, аби головний рух, скажімо так, міста Хмельницького в 2025 році спрямовувався до того, аби в 2025-му ми подалися і спробували поборотися за звання еко-столиці Європи. Є таке класне звання, за яке борються всі європейські міста. За 2018-му, наприклад, за це звання буде боротися Варшава. Звання еко-столиці передбачає зелені насадження, велотранспорт, екотранспорт, тролейбуси, велодорожки і всю інфраструктуру підв'язану під те, аби, скажімо, да, місто могло поборотися за еко-столицю. В 2025-му ми хочемо податися. Відповідно, вся стратегія розвитку міста буде під то формуватися. І економічна, і інфраструктурна, і екологічна. І, дасть Бог, поборемося, виграємо. Життя покаже. Олександр Сергійович, тим часом у нас вже є перший додзвонювач. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Мене звати Андрій. У мене питання до пана голови. Коли нарешті вже буде закінчений ремонт в лазні номер 1? Дякую. Дякуємо вам. Вам дуже дякуємо також. Це теж, до речі, була, скажімо, одна з передвиборчих завдань. Я ніколи стараюсь не говорити слово «обіцянка», бо обіцянка ріже вухо і ніколи стараюсь не обіцяти. Але ми ставили собі передвиборче завдання – зберегти лазню в комунальній власності, лазню номер 1 на Франка, провести там капітальний ремонт і запустити її для відвідувачів. Ми розуміємо, що Хмельницькому лазня – це культове місто. Повірте, коли говориш десь з іншими міськими головами, наскільки важлива в Хмельницькому проблема лазні, всі тільки посміхаються. Ну, але лазня з 1929 року стала дійсно культовим містом. Ми виділили кошти з міського бюджету. Лазня була просто в прежахливому стані, її об'єктивно готували просто, я думаю, до знесення, до будівництва якогось об'єкту іншого там. Можливо, там він би передбачав би якусь сауну, ну, але ми пішли іншим шляхом. Планували і плануємо запустити лазню для відвідувачів до нового року. Роботи зараз безпосередньо тривають. Сьогодні навіть ініціативна група виїжджала з таких затятих банщиків, десь близько 15 людей. Вони дивилися, як безпосередньо тривають роботи, вони кіплять. Я дуже сподіваюся, що до нового року ми зможемо це передвиборче завдання вирішити, виконати і до нового року лазню запустити. Дуже гарна відповідь, і так якось аж прямо під Новий рік, то взагалі приємно. Ми ж тим часом маємо, знову ж таки, телефонний дзвіночок, і дуже дякуємо телеглядачам за те, що дивляться нас, бо ж мають змогу долучитися. Доброго вечора, ви в ефірі, ставте своє запитання і представтеся, будь ласка. Алло. Так, ви нас чуєте. Доброго вечора, мене звати Дмитро Вольський. Я хотів запитати, чи планується взагалі ремонт нашого автовокзалу номер 1 та залізничного, тому що це якби перше, що бачать люди навіть проїздом. Хотілося, щоб це мало респектабельний вигляд. Дякую. Дякуємо вам за це запитання. Власне, залізничний вокзал перебуває у власності державного підприємства «Укрзалізниця», і ремонтувати його місто і не може. Ну, але для нас це так само болюче питання. Ми десь півроку тому сконтактували з керівництвом «Укрзалізниці», поставили від себе вимогу стосовно необхідності ремонту зовнішнього фасаду нашого залізничного вокзалу, тому що він об'єктивно не відповідає рівню обласного центру. Пропонували навіть за власні кошти виготовити проєктну кошторисну документацію, якщо залізниця відремонтує. Почули запевнення від керівництва «Укрзалізниці» і «Південно-Західної залізниці», що в 2017 році вони будуть ремонтувати залізничний вокзал наш.
Натомість міська рада буде ремонтувати привокзальну площу, ну і, скажімо так, ремонтувати і забезпечувати благоустрій навколо залізничного вокзалу. Це привокзальна площа, це безпосередньо вхід до залізничного вокзалу, той, який тими квадратними плитами викладений старими, також ми хочемо демонтувати, викласти в Бруківці. Тому на 2017 рік ми благоустрій готові робити, за умови, якщо залізниця візьме на себе і буде ремонтувати залізничний вокзал. Дякуємо, у нас дуже активні мешканці, незважаючи на пізній час. Ми вас слухаємо, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Олександр Сергійович, Мішин, Олександр, турбує вас. Тут таке запитання до вас, ми збиралися буквально вчора перевізники. Знаєте, дякуємо, що дійсно снігопадом більш-менш справлялися з міста Хмельницького, але не настільки, скільки потрібно було, скажу вам, що витрати палива, благодаря снігу, були на 30% більше, ніж зазвичай. Але хочу сказати вам те, що коментують наші всі перевізники про таке підприємство, як БРЕД. Там цікава назва, цікава БРЕД. Це дійсно БРЕД. Буквально вчора снігобат. Після першого дзвінка, який я дзвонив на телевізі, через 2 години 20 хвилин почали посипати Озерно і проспект Миру, де вже ковзанка суцільна була, і вже було ДТП, і назад посипають кремінь, тобто щебені. На сьогоднішній день дуже багато перевізників, наприклад, в мене колесо одне полетіло, яке коштує 7 тисяч гривень нове колесо, вже я його не відремонтую. Прохання до вас, з БРЕДом, розібратися в такому випадку, щоб нехай вони пересіють той пісок, щебнем не викидають. І нехай той тракторист, як мені сказали, що він ще не вийшов на роботу, виходить вчасно. Раз нас попереджають про погані погодні умови, то нехай вони вже чергують, а не через 2 години посипають сніг. Я вибачаю за таке емоційне цей, але це на зріло всіх керівників. Дякую вам за увагу. Дякуємо вам. Думаємо, що 7 тисяч то таки додають емоції, так? Дякую за запитання. Звичайно, ми посипаємо сумішу, яка складається з гранітного відсіву, яка складається з піску, яка складається з солі. Ми розглядали залучення різних реагентів, залучення соляного розчину, як, наприклад, робить Вінниця. Ну, але соляний розчин псує дно автомобілів, підошви взуття, зелені насадження, і ми вирішили, що ми відмовимося поки що, принаймні, від такої ідеї. А далі будемо працювати пісок, відсів і сіль. Згоден, що відсів деколи попадають маленькі кремнієві частки. І вже неодноразово, власне, наголошували, щоб відсів обов'язково пересівався, щоб кремнієві частки не потрапляли, тому що вони дійсно і в протектор до шин залазять. Ну, але не погоджуюся з тим, що не чергували. Чергували, всі чергували, вчасно чергували. Навіть, скажімо, якщо взяти ту саму Озерну, коли транспорт, спецтехніка пішла по західній окружній, ми ланками чистили 3 мази підряд, які йдуть для того, щоб забирати повністю. Поки вони прочистили цю західну окружну і пішли на наступні вулиці по заданих маршрутах, бо це ж не хаотично все відбувається, по заданих маршрутах, пройшли ще 2 вулиці, довелось повертатись на ту саму західну окружну, тому що там вже півметровий перемет був. А тудою ще зранку, власне, великогабаритний транспорт, фури їхали. Відповідно, трохи збилися з маршрутів, і дійсно були місця, де було і ожилить, і багато снігу. Ми, наприклад, центр не зовсім змогли нормально почистити Соборну, Грушевського, Володимирську по дуже простій причині, тому що ці вулиці з обох сторін були запарковані легковими автомобілями. Ні грейдер, ні МАЗ, ні Т-150, і туди просто-напросто не зміг заїхати. Ми змогли туди заїхати тільки в ніч з неділі на понеділок, хоча об'єктивно готові були заїжджати туди по графіках. Графіки теж збили через те, що люди напаркувались, машини полишали, ну і це теж велика-велика проблема. По, власне, оцих частках гранітного відсіву почув, завтра зранку зайвий раз нагадаємо, вийдемо. Я вам скажу, що під час снігопаду я навіть тихенько приїжджав на комунальне підприємство, 2 відра суміші набрав, сказав, власне, що це на експертизу, да? Тому що були нарікання, що на суміші економлять. Це був шок, звичайно, для працівників комунального підприємства, що міський голова приїхав, взяв 2 відра на експертизу суміш. Ну, після того, я думаю, що суміш покращилась.
Маємо знову ж таки телефонний дзвіночок. Сьогодні у нас тематика присвячена от наших дозвонювачів дорогам, транспорту і іншим речам. Доброго вечора вам. Ви в ефірі, представтеся і поставте своє запитання. Доброго вечора. У мене таке питання. Біля ЖД вокзалу там є такий перехід, де Насолода колись стояла, і там плитка є, і далі тротуар. І постійно, як дощ, там повно води. І люди обходять, не знаю, куди вже йти і як. Ми би побажали, щоб там якось чи плитку, чи асфальтом заклали ту, як говориться, кусочок дороги. Я, власне, дякую за запитання. Я знаю цю ділянку. До нас було звернення десь, напевно, місяців два тому. Скажімо, да, там частина благоустрою Бруківців, частина в асфальті, а між ними є там частинка, яка завжди в дощову пору, яка після снігів дійсно там утворюється така величезна калюжа. Ми цю діляночку, я думаю, що з настанням вже весняних часів, вже з новим бюджетом обов'язково врахуємо, обов'язково відремонтуємо і ту калюжу приберемо. Тобто там чи бруківка, чи асфальт, ну, але ця частинка буде відремонтована. Я думаю, що з початком весни, з початком часу придатного для здійснення безпосередньо робіт. І у нас є ще одне питання. Велике прохання, коротко, говоріть, будь ласка. Ми вас слухаємо. Ще триває дещо додзвонювач, і ми нагадаємо вам про те, що це буде вже останнє запитання, тому що час просто ефіру нашого вже добігає до свого завершення. І ми сподіваємося, що вже будемо чути запитання останнє. Ставте, будь ласка, своє запитання. Ми вже тут разом спілкуємося. Доброго вечора. Доброго вечора. Ставте, будь ласка, своє запитання. Олександре Сергійовичу, в мене таке запитання. Мене звати Тетяна. Доброго вечора ще раз вам. Доброго вечора. Так, пані Тетяно, відійдіть, будь ласка, від телевізора і слухайте нас у телефонну трубочку. І дуже просимо вас швиденько поставити своє запитання. В мене таке питання. Чому до вас на прийом не можна записатись в телефонному режимі? Зрозуміло, дякуємо. От зараз, власне, ви, в принципі, можете і записатись на прийом, або навіть консультацію могли потримати. До мене на прийом можна записатись в будь-якому режимі, через відділ звернення громадян. Можна прийти в режимі живої черги в будь-який день. Єдине, що, звичайно, що треба буде дуже довго чекати, тому що людей, які приходять в режимі живої черги, багато. Ну і плюс режим живої черги, через режим живої черги ми не порушуємо традиційні робочі питання. Наради, прийоми заступників, начальників управління і так далі, і так далі. Тому нема проблем. Ви можете відділ звернення громадян на Гагаріна 18 записатись. Ви можете прийти в режимі живої черги і потрапити на прийом. За цей рік часу десь 4,5 тисячі мешканців, за нашими підрахунками, на прийом потрапили і поспілкувалися зі мною очі в очі. І ми мали також змогу поспілкуватися з вами нині в очі, провели в цій студії 2 години вже майже. Тож, перш за все, хотіла б і ваших буквально декілька речень, бо маємо лише всього 2 хвилини, щодо того, як ваш от рік і, власне, звіт. Чи здивовані ви тим, які питання вам ставили, чи не зовсім, чи вони були дуже прогнозованими? Ну, власне, скажімо так, частину питань, звичайно, що я чекав. Наші ефіри дуже часто відбуваються теж в такому собі форматі онлайн громадської приймальні телевізійної. Можна навіть буде такий цикл передач зробити, да? Там телевізійна онлайн громадська приймальня ще буде один засіб комунікації з громадою. Звичайно, що абсолютно нормальні питання, конструктивні, справедливі, десь критичні, десь не критичні. Ну, ефіром, скажімо, да, я задоволений, дякую вам за організацію, дякую всім тим, хто телефонував, хто не пошкодував власний час, прийшов в студію чи записався до того. Я переконаний, що ми всі працюємо на те, аби місто наше стало кращим. І якщо ми дійсно будемо вболівати, працювати, хто скільки повинен, хто за скільки відповідає, в нас все обов'язково вийде. Загалом, роком роботи, я вже не один раз говорив, я задоволений. Я такий хороший внутрішній комфорт від цього року відчуваю. Той темп, той драйв, який я за цей час відчував, ну, він спонукає в наступні роки працювати не менш драйвово, не в меншому темпі. Ми думаємо, все в нас буде нормально, а звітувати
завжди будемо мати нагоду. Я сподіваюся, що і на наступний рік обов'язково це зробимо разом. І обов'язково зробимо це також із Олегом Черненком, з представником, координатором руху «Чесно» в Хмельницькій області. Ми ж прощаємося наразі із вами, побачимося традиційно у вівторок. І взагалі дивіться нас щодня на нашому телеканалі. Завжди буде цікаво. До побачення.